Добрий день! У Дії можна буде отримати військово-обліковий документ. Документ з'явиться в кабінеті громадянина на порталі Дія протягом 10 хвилин після подачі заяви. Військово-обліковий документ з реєстру призовників тепер можна отримати на порталі Дія без візитів до установ. Він має таку ж юридичну силу, як і паперовий, і може використовуватися для працевлаштування та на блокпостах. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації України. Документ містить QR-код для перевірки дійсності та інформації з реєстру оберіг, наприклад, про бронювання. Документ сформується, якщо в єдиному державному реєстрі є вся необхідна інформація про людину. Як же отримати цей військово-обліковий документ Вам необхідно авторизуватися на порталі Дія за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Вибрати сервіс Військово-обліковий документ, натиснути Подати заяву і Підписати заяву електронним підписом. Документ повинен з'явитися в кабінеті громадянина на порталі Дія протягом 10 хвилин.